почути молодих поетів, цікавих поетів, лауреатів літератури, премії спілки письменників України. Не має значення, вони чи члени спілки, чи тільки збираються бути, або навіть не збираються, ми все таки сподіваємося, що збираються. От, і послухаємо, обміняємося враженнями, думками, думаємо, що вечір буде цікавий, ці постаті. Цікаві, я хочу надати слово голові національної спілки письменників Віктору Федоровичу Баранову для урочистості, як тому, про яку він сказав. Я хотів сказати таке коротке вступне слово. Воно полягає в тому, що коли ми почали розбиратися із нашими літературними преміями, які засновані під крилом Національної спілки письменників України, і почали цікавитися, скажімо, складом журі цих літературних премій. Ми зіткнулися з дуже цікавим явищем. Премія імені Сощури, премія імені Тичини, премія імені Рийського цього премію. Кілька премій на 90% один і той самий склад журі. Одні й ті самі переходять туди-сюди, до премія Айстра, яка в нас була, скажімо, премія там, Євгена Плужника міської премії. Одні й ті самі, я можу там назвати навіть, скажімо, там, Мушкетик, Базилевський, Талалай, там і ще той самий. І ми вирішили зробити із цього якийсь, ну, щось зробити, якусь невеличку революцію. Ми поміняли склад журі, почали з премії журі «Благовість». І ось коли ми оновленим складом журі розглядали кандидатури, подані для присудження цієї премії, я з великим полегшенням зіткнув, бо це справді компетентне журі, бо це справді неупереджена думка цього журі, коли враховувалося, не скажімо, хтось комусь там подзвонив і хтось захоче просив, а отак ось на цьому столі ми сіли, розглядали Медлевицький, він взагалі на кожну кандидатуру В'ячеслав робив тут такі, ну, доповідь, реферат про творчість загалом і про книжку, яка була представлена. Були бої місцевого значення, крові не текло, але мені приємно сказати, що серед цьогорічних лауреатів премії «Благовість» немає жодної людини, яка не заслужена її отримати. І з великою приємністю ми частину цих премій вже вручили. З великою приємністю я виконую ще місію і журі, і секретаріату керівництва Національної спілки письменників України вручити диплом лауреата премії «Благовість» 2012 років Ірині Шуваловій за книжку «Поезії ран». Це гарна назва. Ці назви неможливо помилитися в наголосі. Одне слово, Ран, я вас вітаю. Книжка справді, навіть до того, як я стала лауреатом, вона мала добрий розголос, добру славу. Я вам бажаю. Я пам'ятаю, колись видавництво «Молодь» мало таку премію імені Павла Усенка. І першою лауреаткою цієї премії стала Ганна Чубач. І от коли її вручали, вона сказала, це найдорожча премія, тому що Шевченківська вручається, коли вже людині там вже на схилі дії, чи що, а це премія, коли людина на злеті творчому. От я вам бажаю цього творчого злету, високого польоту і успіху. Вітаю. Пашко Стосенко. Можете мене обучати? Так, на одні. Дякую, я забираю Сашка, тому що в мене до нього є меркантильний інтерес. А вам успіху вашій серії. За урочиста хвилина відбулася. Ну, тоді ми маємо, я думаю, почнемо з вас, Кирило. Лауреата не лише премії, але й лауреата конкурсу «Смолоски». За всі роки двоє лауреатів першої премії. Вже третій є, він теж. Вже третій, так, вибачте. Дуже цікава поезія, неомикологічна, надзвичайно щаплива і водночас інтелектуальна. Хотілося б, звісно, вас почути, і думаю, що всі нам буде цікаво. Просто нема мікрофону. Ну, так, хороша акустика, ти не знаєш. Я думаю, що
прочитати, тому що його багато, книжка, вона якось вже вичитана, читана, чута, а це чути менше, тому я, напевно, з нього почну. Літо лишалось на плесах відбитками пальців. Ніжних, як біла лактація, ледь солом куватих, круглих, ліниво лискучих, як стихлі оливки. Все нетривке обіцяло триматися трибко, скоро минуще, не думало навіть минати. В потязі року це літо проїхало зайцем. Пакли росяві струмляли у вікна вагонів, вітер хапало губами, заходилось сміхом. В руку мою прослизала волога долоня. Потяг летів і летіла незрима погоня. Хтось шепотів гарячково, що втеча не вихід. Літо так тихо і сторожко дихало вранці, часом до вуст нахиляти доводилось вухо, тільки б цей шелест пташини пройшовся по шкірі. Тонше від світла і холоду, легше від пуху, я припускаю, що навіть легкіше від руху янгольських ніг, що по вірі ступають у вірі. Літо лишалося лютнями, луками, летом, ластівок, бігом, човнів, переплетенням плоті, травами, квапами, зливами, льоном і квітом, не потривожене спазмами, люті і хоті, літо солодке і вічне лишалося літом. Падають відстані потягу просто під ноги. Анни Каріни в чорному довгі дороги, руки худі простягають, зустрічаючи радо, потяг, якому відведено власну ластрада. Жовтий маршрут з підченними смугами лісу, воля ріки потяг рейки колесами, мій сутяни струнки пробуджають очумище глибше, руки ховають у кусочку сірого кутку. Анна так само відписано власні маршрути. Спини тримаючи прямо, палетно, парканно, Анна про потяг не хочеться думати, Анни, руки ховаючи в муфточки, пальцем тепліше, мовчки прямою до точки перетину лісу, з небом, де просто за крок починається тиша. Обтаху, трояндовий крутики, хвостик у білки, відкіль підступає до нас ця прозора безодня, що зоряним шлейфом ворушить, гуркоче громами. Що станеться з нами, о птаху, що станеться з нами? Ось що по собі нам залишать сліпі надвечірки, замацані пальцями скельці з видом на море, на землях порожні, безшелесні храми. Що станеться з нами, о птаху, о прутику? З нами, що навіть не відали, хто вони, що вони, як їм рости, чи ставати інакшими, чи забувати, чи бути. Але забували, були, забували, містилися в брунці яйці, у маленькому тілі, літати, рости, помирати, не те, що б хотіли, але помирали, літали, росли, помирали. А от підступає безодня, і що тепер буде? Спинися, стривай. Завагайся, тримайся за клямку. Так довго, як тільки зумієш, тримайся за клямку і дихай, і всотуй очима звичайні предмети. О, птаху, трояндовий прутику, хвостику білки. Тримайся і дихай, і довго, тримайся і дихай. Відчуй, як на шкірі ворушиться лагідне світло. Не покладки у нас регулярно шибиш. Ну, тось, власне, вірш присвячений моїй думці Дам'яні. Рибко, тримай себе міцно за трепет, за ніжність. Рибко, за ласку, за сонце на захід похилене. Світ спотикається, ледве зіп'явшись на ніжки, як його втримати нашими, рибко, зусиллями. Світу так рибко багато у світі. І світла, теплого, плинного рибко, як, власне, і всі ми. Бачиш дерева дозірно стовбурчили, нізли, значить, щораз світають чиїмись зусиллями. Рибко, тримай своє трепетне тільце за нитку, у подиху, в жовтому шепоті плинь собі, рибко. Бачиш, я надто доросла, мені вже не видко, як мерехтливе медове світання осіннє.
сплачує квітку. Рибко, ми свідки, а значить ми обрані. Рибко. Дякую. Сучасна і водночас вона виходить за межі якогось, знаєте, такого, на жаль, у нас часто мені трапляється зайва складність, мовна еквілібристика. Тут гармонічне, чуттєво, раціональне поєднання справді молодого філософа. Я хочу позапросити до слова людину, яка багато обдарована не лише поетичним хистом, а й хистом художнього перекладу. І цінно також, що вона не лише пише, не лише назаряє людей світлом своїй поезії, але також і допомагає іншим поетам віднайти свій голос в інших культурах. І нам, мабуть, іще втішніше від того, що вона надає слово українським поетам у російських часописах. Я хочу надати слово Наталі Дєченко, яка вчора зробила прекрасний подарунок усім шанувальникам поезії, того, що був вечір, власне, перекладів української поезії. Поезії високої, світлої, поезії Ігоря Римарука, Тараса Мельничука в перекладах російської мови. Прошу, пані Наталі. І я хочу ще зробити маленький сюрприз слухачам, що вже існують навіть музичні композиції на слова пані Наталі. От ми послухаємо одну з пісень «Лісничі скамтівку». Тихо лесничат, потащили дни, как детство павших листопад, где поедет распутается тени, и там за клубками пройдут сто котят. Отец мой голубем лесным вернулся в свои леса, в ладони к леснику, и как река, отставшая от рук, я к этому лесничеству теку, я к этому лесничеству теку. До постижения тайны пару схлипов осталось, но расплакаться нельзя, как стать рекой из дождя не выпал. Ночи с ним гроти, моя гроза, среди неизреченного тепла. Река реки не делается ближе, а просто говорит, куда текла. А просто говорит, куда текла. Це Ірина Шусаєва, чудовий бард з Житомира. Вона написала на музику і виконала цю пісню. Ну, я теж колись отримувала премію від спілки, це була премія Ушакова, так. Тобто я не саме з вами трохи, так. Тобто ми теж з премієм якимось. Але насправді, дійсно, вчора був такий гарний вечір, і не тільки українська поезія, а й світова. У нас був тут Марк Кибілорусис, він читав Інгеборг Бахман і Пауля Циляна. Стівію Плат читала Тетяна Ретівова. Каратєєв читав перських поетів. Тобто, да, сучасник. Тобто, у нас дійсно був вчора такий вечір, на який я навіть не сподівалася. Ну, я почитаю дещо слово. У мене є і українські вірші, і російські. Хицуку та дівчинко, іди до нас, мерщій, в зелені постоли, як завжди, взута. Дивишся на все з-під довгих хвіль і тягне причаститися, цукуто. Кому пройдешся язиком поезиці,
аби спроквола затягти в своє безсмертня. Безсмертя цику та дівчинко, тобою снять знавці любові, а вони достатньо вперті. Не допоможуть вже Асклепій і Сократ, якщо ти надіслав собі листа раков тканий. І вдиметься ще один останній адресат з дзеркальної мої амальгами. Наяву від слова «ніч» не знаю. Пускай наяву від слова «ночь». Як сидить неслышна тварь лісная в ковчеге, бредящим землей. Когда листа уже опала, и только клой еще шумит, их предвосхищение начала плывущий забывает стыд. На волю отпускает губы и дорожит ответным так, что с ним поток идет на убыль. И появляется маяк, черчение бредит готовая до возвращения за миг. И ждет и качка хилевая, а ритм касания двоих. Пока ты сам себе почтовая бумага, исчерканная в кровь, межстрочное руно, и самый тонкий нерв шуршит, как дно оврага, когда ты видишь то, чего там нет давно, ответ уже пришел, он за твоей спиной. Но кажется, что ты за ним, наоборот, осталось повторять. Я этого не стою, я стою большего, всей полноты пустот. Не треба ховатись, тікати обістями до передмість, бо в міста вустане мовляти, і правду воно розповість. Ти зараз вергілій нестримний, бажаннявий пересторог, як треба підказуєш дими і дивишся пильно за двох. Коли зазирнеш під воріття, шукаючи, що загубив, дерева згаламують віття, сигналить сюди зрештиків, і здогадок вдячно і млують торкатись причинених брам. Вони заборонена сповідь, і ти заборонений сам. Целебная осень полей и холмов пришла, обостряется зрение, как клюнет на пахоте. День поцелов, упавшие сеть птиц на колени. Засерпла земля, как орех в кулаке, и жизнь не крупнее ореха, пока на лопатках валялся в тоске, пока не латалась прореха. Но там, где калина девицей кровит, девичества нет и в помине, рождается жертвенный гермафродит на живородящей калине. Он вглубь родового поверья войдет, где Мокош и Мойра подруги, и снимет проклятие, и вытравит рот свои роковые недуги. И все оправдается в слове живом, как в предках сгустилось когда-то, и будет у сердца колодца жневьем, чтоб помнила, что виновата. Спасибо. Надзвичайно цікаву поетесу, яка, коли починала входити в літературу, її голос одразу вирізнявся своєю оригінальністю, своєю парадоксальністю, як я сказав, вислову, своїм неомфологізмом. І сьогодні вона певно далі торує свій шлях уже лауреатка багатьох премій Леся Гончара і коронації слова, і інших. Але передусім це людина, яка дуже тонко відчуває поезію і дитячу літературу, також, оскільки нині вона вже головний редактор журналу «Криваті» Тетяна Вовина. Прошу. Щось там на кухні, а мій малий знайшов вірші і трошки їх почитав. Мої перепрошую за те, що буду читати таких листків, не дуже охайніш, але менше з тим, і вірш присвячений сину. Сину, доки з тобою, але без віршів, доки ти спиш, я у мережі, ти ще не знаєш мої поза межі, доки ти рівно дишиш, доки твій сон у махловій одежі, доки летять ніби видихи гулі. Темних кімнат за тісні обійми, з рухами чорної пантоміми, я, притуливши до вени Риму, сни свої вийму. Не розливаючи чай у фіали, я покидала міські вокзали, в перших снігів засилля, і по слідах курсивом губи об небо гасила, поперед себе молитви й валізи, рухався світ по рейках колізі, вистачить, візі, вирвавши з себе покинуте місто, Аста ла віста, слухала ліста, і наче серце в кутку голосила, ніби ви світ.
По голосині твій сон властиму, по голосині збиратиму сину, все, що не зможу, і все, що зможу, ти такий схожий на все, що маю, і все, що мушу, схожий на душу. Пальці її наповнені. Вона вдаляє зі скринки спам, іде по розірваних струнах, перечитує міти про міянки, слухає Тарію Тарунин. У неї все було мов давно, самоти тонкі перепонки, по підлозі вітер ухімому і тремтять у дзеркалах оболонки. Вона знає пропущені літери, що спливають по той біч аорти, де живуть ненароджені діти після міні-абортів. Вона просить у Бога екаунт і ворожить на чорній інтенті, розмовляє з Моно і Євою Браун, і на дно опускається пемза, лиш би стерти минуле в гарячій ванні, притулити розбитий місяць до лоба. На півтемній кімнаті круглі, мов глобус, розтеклись по шпалерах меридіани. Вона видаляє зі скриньки спам, іде по розірваних струнах. Вона собі пекло, вона собі храм, а пальці її мовлені. Дівчина з міста Ен. Наївність боє її провінційним соромом. Вона залітає, за горло схопивши ворона, у серпантинові тріщини, чує надламані крони, розглядаючи у вітринах круті смартфони. А в метро стає проти ночі безлика, в електричках ворожить на темних вікнах, і купує на ринку варення липове, і чує, як речі в сутінках схлипують. Вона все чекала, чомусь чекала, когось у когось нагадано брала, і забувала на ранок чужі атрибути, чому ж його не може забути. Шрам, що розходиться, як у хмарах місяць, шрам, якому б немало місця у її крововилах до кінця краю, де таких забувають. Вона молиться за всіх на землі дітей, роздає їм цукерки на Миколаї, любить цитрусовий карнат і нюхає гори, і має все, що її вставає. Усе, що в мене є, ранки вівсяні тягучі на дерев'яних ложках. Кашель грудний, розпатленість, вікна з виглядом на своє серце. У мене є інтермерсо і невогольна розпластаність тіні надбиті в люстерці. Лимонні краплі у сутінках, злизані із дитячої щічки. У мене є іще нічка, ніби випас синичка для недоторканих клавіш, для всього того, що уявиш. Капці, серветки, плоди надкушені, краплі на шибах від пари кухонної, кроки моєї самотності сонної, сни перелітні, упаки згущені, дні ніби коси розпущені. Усе, що у мене є, вигляд на небо, рожеве безодня, вигляд на втрати, гострі, висотні, вигляд і видих на світ, його світло, вигляд на те, що вже не розквітне, вулиці довгі, дороги пізні, сон по собі, немов по вітчизні, руки, що несли любов над собою, час, що замерзче тією зимою, очі байдужі, думи гостинні, все, що тримається на полотині, все, що більше, ніж просто людині. Усе, що у мене є, то вже попросив і зірвав я катому станцію. У мене є ще мої голоси, від яких я тримаю дистанцію. У мене є все. На тебе так схоже і син, і непристойна скандальна репутація. Репутація схожа на ампутацію. Розкидані речі. Світ потісний, навіть корінь іде по нерівному шву. Я все шукала привід бути поближче. Я все чекала миті, як руку майстеру шу. І роздягалась до рани і до крові. І замикалась найглибше, як річ сама у собі. І падала в голові все нижче і нижче. А пам'ятаєш, як ти у корінь тепло надихав? Те, що нас гріло обох до тріщини вічністю. Тінь на підлозі танцює, важка хоч пуста. Вітер у ній, береган, щоб напнутих сердець. І вже до тебе не можна іти навпростець. Я замикаюсь, як річ у собі, стікаючи ніжністю. Цей розпойовжений день, цю війну з подушок, я присвячую звільненню від інтерлюдій. Я вирваю мою квітку, колючий свій шок, і кидаю ніч у безмежне холодне безлюддя. Так я чекаю на звільнення